пильнуватимуть ретельніше. Від сьогодні в Україні посилюють контроль за дотриманням правил карантину. За розпорядженням Кабміну, виходити на вулицю без документів не можна до 31 липня. Окрім цього, потрібно носити маску у приміщеннях та у громадському транспорті. Також забороняється залишати місця самоізоляції та обсервації, відвідувати навчальні заклади групою більше 10 осіб. Не стосується це лише складання ЗНО та іспитів. Під забороною залишаються і дитячі табори та масові заходи. Порушників штрафуватимуть на 17 тисяч гривень. Без маски ми не входимо всередину будівлі, повинні бути оброблені руки антисептичним засобом або мати доступ до обробки рук під проточною водою з милом, а також повинна дотримуватись соціальна дистанція 1,5 метра.